Мої найщиріші вітання глядачам 9 каналу. Саме час планувати вікенд. Отож, якою буде погода, розповім вам прямо зараз. Парасолі з п'ятниці не ховайте у шафу, бо вони вам знадобляться і у вихідні. Дощитиме по всій області аж до ранку понеділка. Температура вночі місцями опуститься нижче нуля, але вдень переважно плюсуватиме. Вітер змінить напрямок з південного на східний та місцями матиме пориви до 13 метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься комфортним. У Дніпрі вихідні будуть майже безвітряними. Лише надвечір можливі пориви до 8 метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від 0 до 2 із плюсом. Ну і дощ падатиме протягом усього вікенду. Ранком це буде злива, а от на обід – дрібні моросливі дощики. І для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Плюс 1 затемна та плюс 4 в полудень зафіксують термометри у Марганці та Нікополі. Дощі гулятимуть цими містами увесь вікенд. Вітри не бешкетуватимуть. Можливі легкі пориви максимум 8 метрів на секунду. Приморозить вночі у Кривому Розі та Жовтих Водах до мінус 2, а в день синоптики обіцяють тут до 3 теплих градусів. Сюди дощі приходитимуть трохи в суботу, трохи в неділю. Будуть вони короткочасними, але зливними. Мінус 1 та 0 вночі покажуть термометри Кам'янського, Новомосковська та Павлограду. Вдень у цьому краю синоптики прогнозують до 3-4 теплих градусів. Кам'янському дощів дістанеться найменше. Тут лише в полудневу пору падатимуть короткочасні зливи. А от у Новомосковську та Павлограді крапатиме протягом всього вікенду. Густий туман обмежить видимість, тому обіцяйте бути пильними. Тепер ви можете планувати свої вихідні. Нехай навіть лютневі зливи не стануть на заваді вашого сонячного настрою. З вами була Тетяна Запаря. До зустрічі на 9-му. Па-па!